Я представляю урядову команду реагування на комп'ютерні надзвичайні події України CERT-UA. Вона створена ще в 2007 році. По всьому світу, практично в кожній державі є аналогічна команда національного рівня. Також вони бувають галузеві, або ж може бути команда реагування в рамках конкретної організації працювати. Основна задача – це реагування на кіберінциденти, тобто коли намагаються взламати або вже взламують, хакери отримують доступ до мережі організації, цьому потрібно протистояти, потрібно блокувати їхні намагання нанести вплив, викрасти дані тощо. Робота може відбуватися на різних рівнях і з попередження таких кібератак, коли ми знаємо, що є передній етап розвідки, після якого буде більш масштабна атака. Або ж, на жаль, інколи нам доводиться вже боротися з наслідками, коли кібератака відбулася. Тоді ми шукаємо, як зловмисники змогли потрапити в мережу, як вони реалізували свій задум. Технічно вибудовуємо весь цей ланцюжок подій, який відбувався, для того, щоб допомогти організації захиститись в подальшому від таких атак. Звісно ж, викинути зараз хакерів з мережі і убезпечити себе в майбутньому. Спочатку повномасштабного вторгнення в нас активізувалася робота з бізнесом, можна розділити на два напрямки. Це і робота з бізнесом, який займається кібербезпекою, кіберзахистом. Це і приватні компанії українські, і міжнародні, які допомагають нам, які через нас скоординовують свою допомогу для державних органів або інших організацій України. Також взаємодія з приватним сектором, коли він стає об'єктом таких атак. Коли нам потрібно допомогти організаціям усунути наслідки цих кібератак. Не потрібно думати, що ви можете бути нецікавим хакером, особливо якщо організація надає послуги іншим, зокрема державному сектору, її якраз і намагатимуться використати як ланцюжок, як точку входу, точку довіри, щоб потрапити в іншу організацію, наприклад, в якесь міністерство чи орган державної влади. Їх можуть використовувати, можуть викрадати їхні дані. Куди потім ці дані потраплять? Якщо ви думаєте, що вони не цікаві спецслужбам, ці дані якісь хакерські угрупування можуть продати іншим, це може бути якийсь і промисловий шпіонаж тощо. Тому варіантів дуже багато, потрібно завжди враховувати ці ризики і бути готовим до того, що вас будуть атакувати. Краще завчасно налагодити контакт. Наприклад, вашому адміністратору можна написати на електронну адресу CERT-UA, просто познайомитись, надати свій контакт, і якщо що, ми тоді оперативно зможемо взаємодіяти. Ми, як представник Держспецзв'язку, сподіваємось, що цей захід дозволить підвищити і рівень довіри до нас, і як до державного органу, і до держави в цілому, що не буде приватний сектор, а також і державні організації боятися повідомляти, коли в них є підозра, що на них відбувається кібератака, тоді ми зможемо максимально оперативно, швидко, фахово допомогти, поділитися своїм досвідом, скоординувати, направити фахівців, які допоможуть ліквідувати наслідки кібератаки, якщо вона все-таки станеться. Кіберпростір, він такий, немає кордонів, дуже важливий є обмін інформацією і на міжнародному рівні, і більш локально. Наприклад, якщо ви приватна компанія, не варто замовчувати, що у вас відбувся кіберінцидент, це не буде якоюсь значною репутаційною втратою. Потрібно розуміти, що якщо ви, наприклад, надаєте послуги іншій організації, варто прокомунікувати, що у вас відбувся злам, є такі-то ризики і міг постраждати ще хтось. Наприклад, якщо взламали ваш поштовий сервер, з нього могли розсилати листи, які абсолютно виглядають легітимними, а містять в собі шкідливе програмне забезпечення і таким чином заразити, інфікувати системи іншої організації. Також не варто замовчувати інформацію про кіберінциденти, і якщо вам вдалося успішно йому протидіяти, і якщо все-таки був суттєвий деструктивний вплив, технічні дані, як це відбулося, які техніки і методи використовувались хакерами, можуть бути корисними для ваших колег з вашої галузі.